Привіт, друзі. Ну що ж, хочу вам повідомити досить неприємну новину, тому що в Польщі до Нового року, як і кожного року, масово звільняють не тільки українців, а й поляків. З чим це все пов'язано? Цей рік, друзі, незвичайний рік, тому що дуже багато підприємств, досить старих підприємств, як от МАН, наприклад, такі підприємства, знаєте, такі автомобілі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, що це за автомобіль. І, звісно ж, така велика фабрика звільняє своїх працівників. Все це пов'язано із дорогими комплектуючими, і просто фабрика не може оплачувати своїм працівникам, і їх є дуже багато. Це я як приклад навів. І вони, звісно ж, звільняють працівників, але не потрібно переживати. Вам потрібно, друзі, протриматися десь до квітня-травня місяця. Як це зробити, ви напишете в коментарях. Я не знаю, тому що потрібно шукати заміну. От, наприклад, зараз за консультацією до мене телефонував чоловік, який буде їхати з Польщі в Німеччину, тому що тут він заробляє 5 тисяч злотих, а в Німеччині він сказав, що він може більше заробляти. Але, друзі, чи були ви вже в Німеччині? Скажіть, будь ласка, там можна більше заробити, більше відкласти? Або ж, яку країну ви зараз на зиму обрали для того, щоб заробляти? Наприклад, я ще в грудні місяці, в 16-му році, був в Ізраїлі. Я там прожив 11 місяців. Ну і скажу, якщо там заробляти, то їхати потрібно не менше, як на рік. Тобто без виліту назад. І, звісно ж, там можна відкласти десь приблизно 10 тисяч доларів. На сьогоднішній день те, що я спілкуюся зі своїми знайомими, які ще там перебувають, але потрапити туди практично нереально. Можливо, хтось із вас також пробував це робити десь в 16-му році. І, звісно ж, друзі, що ж буде далі, я не знаю. Тому що прогнозується, що в всіх супермаркетах ціни будуть рости. І це я не перебільшую, це є правда. Тому що навіть те, що продовжили, що ціни на продукти будуть без вату, без податку на додану вартість до кінця цього року, то всі продуценти, це ж виробники, вони будуть ціни піднімати з нового року, незалежно від того, чи буде ват цей враховуватися ще, чи не буде, тому що вони вже і так досить багато вклали в те, що вони вату не отримали назад, тому що влада Польщі не така дурна, і вони на цьому все розуміється, як це правильно постановити для того, щоб вони були в плюсі, а не ми і виробник. Ну і, звісно ж, потрібно більше заробляти, більше працювати, більше годин працювати, і таким от способом можна пережити цей момент, цю інфляцію і цей найтяжчий момент, коли війна в Україні. На сьогодні у мене все, друзі. Приєднуйтесь до нашої спільноти Малопольського воєводства, де свіжі та перевірені новини, які публікуються щодня.